Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти», оперативно про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. З 12 постраждалих дітей в приватному таборі на Київщині попередній факт отруєння підтвердився лише у 7. Про це заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Кажуть, остаточні результати стануть відомі вже після результатів аналізів. Нагадаю, у понеділок у приватному дитячому таборі Славутич у Київській області 12 дітям стало зле. Дітлахи скаржилися на болі у животі та нудоту. Майже добу постраждалих тримали в медичному ізоляторі. А як про це дізналися батьки, звернулися до місцевої лікарні. Нині 11 дітей відпустили додому, натомість одну 8-річну дівчинку відправили до столичного Охматдиту. Її стан дуже важкий. Дитина майже 12 годин в глибокій комі. Лікарі досі не можуть встановити точний діагноз. Це могло бути і інфекція, яка попала з пищовими продуктами, з водою, через грязні руки, тому що інфекційний фактор, він поки що как бы, ведучий тут по анамнезу і по тим лабораторним показателям, які ми отримали. Російсько-окупаційні війська знову б'ють з важкого озброєння. За минулу добу на передовій зафіксовано до 20 провокацій. На щастя, загиблих чи поранених в лавах української армії немає. З бойових машин піхоти ворог бив у районі Кримського на Луганщині. Там же окупанти застосовували гранатомети та міномети. Збільшили кількість обстрілів найманці на Приморському напрямку. На цьому відрізку фронту гаряче було по усій лінії зіткнення. У хід ворог пустив БМП, великокаліберні міномети та стрілецьку зброю. Напередодні наші армійці провели військові навчання на узбережжі Азовського моря. Українська сторона нині розглядає будь-які сценарії подальшого розвитку бойових дій на Донбасі. Також не виключає ймовірності провокацій з води. Я вас запевняю в тому, що як тільки стане відомо про справжні наміри наступального характеру, об'єднані сили відразу відреагують, відповідь буде адекватна. Повірте, ворог не пройде. Українські заробітчани щороку у середньому до нашої країни привозять та пересилають понад 9 мільярдів гривень. Традиційно найбільше кошти надходять із сусідньої Польщі. Звідти українці перевели понад 3 мільярди гривень. Це дані за минулий рік. Друге місце посідає Росія. Попри війну, наші співвітчизники їздять туди на заробітки. І звідти ми отримуємо майже 1,4 мільярда гривень. Із Сполучених Штатів до нашої країни надходить майже 700 мільйонів. Загалом уже цього року у січні та березні українські заробітчани переслали Україні майже 2,5 мільярда гривень. Українські дайвери допомагають тайландським рятувальникам під час пошуку 12 підлітків та їхнього тренера в затопленій печері. Найскладніше – 3-кілометрову ділянку там пройшов саме наш співвітчизник Всеволод Коробов, який працює інструктором з дайвінгу в курортному Пхукеті. Допомагає тайським колегам і інший українець, друг Коробова Максим Полежака. Вони прилетіли на допомогу як волонтери. Нагадаю, члени юніорської футбольної команди, рятуючись від зливи, застрягли у печері, вхід до якої затопили. Знайшли їх на 10-й день. Рятувальники доправляють їм їжу та воду. За допомогою камери рідні можуть з ними поспілкуватися. Однак витягти людей з печери непросто. План евакуації нині розробляють. Японський автоконцерн Mazda розширює географію продажів свого кросовера CX-8. Паркетний, який планували випустити лише для Японії, відтепер продаватимуться в Австралії та у Китаї. Цілком можливо, на черзі інші країни. Від дев'ятки кросовер відрізняється трохи меншими габаритами, хоча так само матиме розкішний семимісний салон. В арсеналі кросовера, зокрема, система стабілізації та автоматичного запобігання зіткнення, тризоновий клімат-контроль, камери відеоогляду на 360 градусів, під капотом у вісімки буде лише один двигун. Турбодизельна 2,2 літра потужністю 190 кінських сил працюватиме в тандемі з шестиступінчастим автоматом. Базова версія матиме лише передній привід. Ціна Mazda CX-8 стартує з 31 тисячі доларів. За мить «Факти спорт», успішного вам дня і до зустрічі завтра. Доброго ранку. Одеський «Чорноморець» наступного сезону знову виступатиме в прем'єр-лізі. Одесита за підсумком попереднього чемпіонату вилетіли з елітного дивізіону. Вони програли матчі плей-офф Полтаві, яка й мала б стати новим учасником прем'єр-ліги. Втім, полтавці спочатку повідомили, що знімаються зі змагань через фінансову скруту, а потім взагалі розпустили команду. І ось напередодні виконком Федерації футболу визнав «Чорноморець» учасником УПЛ. І далі про футбол міжнародний. Англія, схоже, подолала своє найстрашніше прокляття – програвати в серії пенальті на чемпіонатах світу. Британці вийшли
вийшли в чвертьфінал чемпіонату світу в Росії після перемоги над Колумбією. Перший тайм завершився без голів. На 57-й хвилині колумбійці грубо спинили Кейна у своєму штрафному. Удар з точки Гаррі виконав бездоганно. Це був його 6-й м'яч на чемпіонаті. Але мінімальної крові подужити колумбійцям не вийшло. У компенсований час Міна зрівняв рахунок 1-1. Екстра тайм сильнішого не визначив, тому гра дійшла до пенальті. Англійці були близькі до фіаско, коли свій удар зіпсував Хендерсон. Але ще гірше пробили колумбійці. Промах Карлоса Бакі і точний удар Еріка Дайера приніс перемогу Англії. Я дуже щасливий і пишаюся нашою командою. Так, на останніх хвилинах ми втратили концентрацію, але попри це вистояли, не зламалися і виграли пенальті. Це чудово демонструє нашу єдність в команді, характер. Це великий день для Англії. У чвертьфіналі на команду Гаррета Саутгейта чекає Швеція. Шведи вперше за майже чверть століття вийшли в 1/4 мундіалю. У грі проти Швейцарії багато моментів не було, тому все вирішив один точний удар. На 66-й хвилині під удар Еміля Форсберга підставив ногу Еммануель Аканджі, і м'яч рикошетом влетів у сітку воріт Швейцарії. 1-0. Шведи в Естонії перемагали у матчах плей-офф ще 94-го року. Тоді на чемпіонаті США вони по пенальті переграли румунів. Всього одна українка залишилася в одиночному розряді тенісного Вімблдону після першого кола. Леся Цуренко сьогодні зійдеться з Барбарою Стрицевою, а напередодні не змогла пробитися до другого раунду Катерина Козлова. Українка в трьох сетах програла американці Дженніфер Бреді. Після стартового раунду залишила тривалий гренд-слем і одна з фавориток Петра Квітова. Дворазова чемпіонка Вімблдону поступилася 50-й на планеті Білорусі Олександрі Саснович 4-6, 6-4 та 0-6. Після першого ж матчу їде додому ще одна колишня тріумфаторка турніру Марія Шарапова. 23-ю сіяну росіянку у трьох сетах принизила маловідома землячка з другої сотні рейтингу Віталія Дяченко 7-6, 6-7 та 4-6. Сьогодні в другому колі Вімблдону зіграє єдиний представник України в чоловічій сітці Сергій Стаховський. За місце у третьому раунді він зійдеться з 11-тим сіним Семом Квері. Американця фахівці називають беззаперечним фаворитом цього матчу. Ймовірність перемоги Стаховського лише 17% проти 73% у Квері. Спонсор передачі «Парімач». Грають вони, виграєте ви. Найкривавіший злочин із 20-го століття. Що сталося з очільником секретної поліції Рейху Генріхом Мюллером, розкажуть журналісти програми «Ранок у великому місті». Не пропустіть.